Близько 30 пацієнтів щодня приймають лікарі у мобільній амбулаторії, яка віднедавна почала працювати у Нікополі. За словами фахівців, основні скарги, з якими до них приходять, це проблеми з тиском, болем у серці та рівнем цукру. Які обстеження та аналізи можуть зробити нікопольці просто у своєму дворі? Подивіться. Тиск 170 на 100. Тиск у пана Івана дійсно підвищений, говорять медики. Пенсіонер прийшов до мобільної амбулаторії на профілактичний огляд. Я свої болячки знаю і так далі, але не жаль, оптиміст. Пенсіонер скаржиться і на роботу свого моторчика, тож йому роблять і кардіограму. Ну, я робив пропуск, тепер думаю, що направо. А чого ви робили пропуск? Ну, то добре себе почував. І поки пана Івана оглядають, на вулиці черга, усі на прийом до лікарів. Юрій хоче пройти усі обстеження, які накажуть фахівці, і перевірити рівень цукру в крові. Каже, змусити себе піти до поліклініки на огляд не може. То часу немає, то настрою, а тут медкабінет сам приїхав. Безпокоїться за своє здоров'я, хоч в якійсь степені, для того, щоб його підтримати, треба пройти флюорографію, треба пройти електрокардіограму. Тому що, прийдя в свою поліклініку, вас направлять все одно в інші поліклініки, тому що там цього немає. А ще, додає Юрій, через постійні ворожі обстріли інколи із хати не вийдеш. Небезпечно. Мобільна амбулаторія, яка нині працює у Нікополі, оснащена всім необхідним для проведення оглядів та збору різних аналізів. Рутинні там обстеження, тиск ми міряємо, ми вимірюємо також глюкозу, робимо експрес-тести на гепатити, на ВІЧ, також на ковід. Як і будь-який прийом сімейного лікаря, ми можемо оказувати екстрену медичну допомогу, якщо потребує цього людина, пацієнт. От, і також виписуємо направлення за необхідністю, якщо маємо таку, ну, якщо людина має таку потребу, то ми виписуємо там до вузьких спеціалістів. Ольга Федосіївна про приїзд амбулаторії в її мікрорайон дізналась від голови квартального комітету. Зізнається, зволікань чи йти не було. Хотілося узнати, який у мене сахар. Потім електрокардіограму, мабуть, зроблять. Хочу теж знати, як у мене сердечко б'ється. Тепер що там вони ще роблять? Який кисень у мене в легенях теж там вони. От тепер сатурацію. За один виїзд лікарі амбулаторії приймають до 30 місцевих жителів. Серед основних скарг – серцева недостатність, гіпертонія, проблеми з суглобами та цукровий діабет. За бажанням жінки можуть пройти тут огляд у лікаря-гінеколога. Акушер-гінеколог, тобто вони заїжджають окремо від нас і заїжджають одразу з лаборантом. Тобто ще забирають і загальні аналізи крові, і сечі. Також можуть повторно взяти глюкозу. На майбутнє планують запровадити ще й психологічні консультації. Все абсолютно безкоштовно для нікопольців. Єдине, говорять медики, стабільного графіку через обстріли російської армії немає. З Дніпропетровської області Олена Моделюк, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.